і призначати, ігнорували повністю, на дівець, 4 числа пан Білий призначив свого рекетера, професіонала киянина, який відсидів 5 років саме на цю посаду. І як результат, сюжетом завтра, реєстрація у Київському приватному нотаріусі після того, як державний реєстратор не зареєстрував. Реєстрацію Київського приватного нотаріуса зміну статута, уявіть собі, змінили вже статут. Фальшива печатка, що являється злочином. Обнулені рахунки, можливо, їх не вкрали, але перекладали ті рахунки, де тільки він має право користуватися. Звідси зірвана програма забезпечення інсулином знеболюючого щеплення. Намагається проникнути на територію з тітушками, найняті паном Білейським. Офіційна заява. Найняті тітушки паном Білейським. Уявіть собі, це голова обласної ради. Ви пам'ятаєте, як в тому залі дівчата в білих халатах не запускали його тут людина з партії Петра Порошенка, яка називається Бодленка. Це також колега пана Біленького, його тут його не допускали. Є відеофакти, ніякої дії немає. На превеликий жаль, я не бачу тут начальника нашої поліції, пана Петра Олега. Я не бачу прокурора Полтавської області, пана Попова Сергія. Я не бачу начальника СБУ, пана Радковського Юрія. А люди, які не могли достукатись, бо їм на них послали рейдера, не до 18 числа в п'ятницю простояли на трасі 4 години. Європейська траса була перекрита, і жодна із тих людей, які рішали їхнє життя, не вийшли сюди. До них. 21 числа в понеділок знову 3 години під снігом люди перекривали трасу, робили негаразди. Але не тому, що вони такі люди, вони хотіли достукатись до керівників держави. І як результат, керівники держави, саме вони заявники, заказчики цього викрадення, цього підприємства, бо по жодним каналам, центральним не було показано ці світлини. Ви уявляєте, відповідно не було Полтава показано, відповідно не було місто ІРТ, місто Плюс, бо це банда Матковська, власник пан Матковський. Ви розумієте? Тому, зрозумійте ви мене, люди стукають у всі двері. Сьогодні панове депутати, я зрозумів, сьогодні панове депутати, вас будуть ламати через коліна. Знаєте чому? Умова. Або ви приймаєте пана Прядка, і тільки після того пан Майборода буде знятий. Тільки в тому випадку. Уявляєте, вас шантажують. Так от я хотів би сказати наступне. Та, до речі, я вчора комісії спитав у керівника підприємства, керівника комісії, у Овчаренка Людмила Івановна. Скажіть, будь ласка, яка, хто ви за спеціальність, коли ви прийшли директором школи? Вона каже, педагог. А як же можна фармацевтом ставити педагога? Я зовсім не зрозуміла. І наостанок, я вам хочу сказати. І наостанок, я хочу сказати, до часів Брежнєва директором Одеського театру призначили начальника Одеської в'язниці Олександра Одинокова. Сучасники говорили, що новий директор приймав відвідувачів зі звичним до нього криком «Видіть!». Так ось, за часів покращення після Революції Гідності при Порошенка на Полтава-фарм призначили київського рейдера, який тільки що просидів 5 років за хабар, якого сепаратист-тракторист вважає найкращим звати Петра Порошенка. Мене спонукало виступити оті дії, які зараз відбуваються в нашій області. Перше, стосовно повістки дня. Шановні друзі, ну чому ми розглядаємо ці дозволи газові, нафтові, без всяких дозволів, без всяких конкурсів, без нічого. Так просто дають компанію і їм віддати наші нафти. Що у нас? Все добре в районах, в селищних радах. Потрібно там гроші, потрібно все прозоро на конкурсі, при умові, що дадуть ті, хто будуть добувати знати нафту і газ, що вони дають для селищних рад. Друге питання. Одне, що стосовно Полтава-фарму.
жоден чиновник не поніс наказання, жоден чиновник, ніхто не був звільнений з посади, в тому числі і той голова департаменту, і його заступники, які узгодили призначення людини, яка 5 років сиділа в тюрмі. А тепер зараз, посилаючись на ті події, коли військові, ви знаєте, коли пішли пішком до президента за те, що їх не кормили і не мили, був суд, і декілька там до 10 військових командирів вищого ешелону. Кожен був звільнений, кожен посаджений на Логопарку. Тому я вважаю, що раз люди, керівники області, довели до тих всіх людей в білих халатах, що вони зараз заполонили цей зал до того, що вони три рази перекривали вулиці. Кожен день ходять і стукають якісь чиновницькі кабінети. Потрібно, щоб голова обласної ради, який ініціював це, начальник департаменту, який це підтримав, подали відставку. І це ви, шановні депутати. Давайте попробуємо все-таки трішки поставити це на місце. Нас, громадську раду, коли я був на презентації у Валерія Прядка, сказали, ви не потрібні. І виключили із складу комісії по затвердженню кандидатур на комунальні підприємства. Було 11 чоловік, стало 9. Наших двох представників виключили, тобто не взяли. Кому це потрібно? Я не знаю. Я не знаю, кому потрібно. Ми тепер, я повідомляю вам, представники Полтавафарму, ми тепер не сядемо з вами за круглий стіл. І наше рішення, наша думка не буде врахована у затвердженні кандидатури вашого керівника. Зараз він показує, о, як далі буде, я не знаю. Я слухав, я був на ваших зборах. Дехто із вас мене знає. Ви не змогли відстояти свого того поміркованого, професіонального керівника. Не змогли. Значить, ви не знайшли аргументів. Пробачте мені. Але те, що ви тут і хочете, щоб вас чули, це дуже добре. Я собі, я сам бюджетний. 10 років я мало-мальськи справляюсь з бюджетом, розумію, що це таке. Ви платите білу зарплату. Ви платите податки, і при цьому у вас ціни соціальні. Я правильно говорю? В цей час до вас звертаються у деяких моментах надати ціни ще нижчі для хлопців за то. Я чув цю пропозицію. Це слушна пропозиція, так чи ні? Я так розумію, як при цьому можна мати нижчі ціни, ніж конкуренти, а їх конкурентів через 5 метрів аптека на аптеці. І вам дуже важко конкурувати. Тому ваші вимоги мені особисто зрозуміли. Тепер давайте йти далі. Я із Лещенком Олександром згоден. Я згоден із, здається, Геннадій Адамович. Але отут викрикують деякі хлопці, вони мені нагадують отам ймення тітушка, коли люди виходили на Майдан і просто хотіли, щоб їх почули. А їм тітушки забороняли, тобто їм не давали висказати свою позицію. Що в нас робиться тут? У нас є група Масюка. Я б їх усіх туди не записував. Але ті хлопці, які от на місці найдужче кричать, я б на місці вашому їм би не аплодував. Чому? Тому що якщо я тут говорю, я перед цим слухав. Я маю право сказати свою точку зору, свої аргументи навести. І кожен з вас на комісії, на депутатській, тут депутати мають найбільший представницький мандат. Вони на комісії вирішують всі робочі питання. Давайте спільно з вами, якщо вас не показали трансляцію, вашу пропозицію по робочих моментах на комісії, давайте добиватися, щоб оце питання, яке ви виставили, навіть саме критичне, але воно конструктивне, воно аргументоване. Давайте добиватися, щоб преса показувала це. І це наш буде спільний внесок у розбудову нашої держави.
А будувати тому, коли опускають когось, повірте мені, це не робить нам саме честі. Ви можете зі мною не погодитися. Я завершую. І я все-таки хотів би звернутися з тим зверненням, яке громадська рада вважає за потрібне озвучити. Коротенько, буквально декілька речей. На минулій сесії громадська рада при Полтавській обласній раді звернулася до керівництва області щодо незаконних дій деяких громадських активістів. Мова йшла про оцю групу Масюка, їх там не так і багато, раз, два, три і обчулося. Але вони не пускають сюди, до трибуни, і на подумці, не дають говорити і зривають засідання сесій і комісії робочих. У комісіях робочих депутатських, де присутні любі громадські активісти, ліві, праві, центральні, любі, треба вирішувати всі робочі питання і сюди виносити для їх голосування, а не перетворювати оце все. Я представник Ради Майдану, громадської ради при Полтавській області. По-перше, хотів би всіх поздоровити, я спробую картину. Всіх поздоровити з розпочатим будівництвом пам'ятника Мазепі, не дивлячись на величезний спротив проросійський, прокомуністичний створення на Полтавщині пам'ятника спочатку будівництва. Хотів би подякувати величезним зусиллям Кульчинському Володимиру Георгійовичу, просто неймовірним зусиллям, якщо б не він, можливо, б це і сьогодні не відбулося. Хотів би подякувати теперішній сьогоднішній владі, нашій майданівській владі і особисто голові облдержадміністрації Головку Валерію Анатолійовичу. Це знову ж таки величезні зусилля для того, щоб це відбулося. Тепер вже остаточно ми розуміємо, що ми хотілося б, щоб ви розуміли, я з вами тільки що сидів і спілкувався, що це не просто якісь збурення, які вас витягують на один чи інший рік. Це є продовження боротьби нової майданівської влади, старої, про Януковичкою влади. І хотілося б звернутися з великою заявою. Рада Майдану Полтавщини завжди підтримувала і підтримує демократичні права і свободи громадян, за які боровся український народ під час революції гідності. Однак станом на сьогодні ім'я Майдану слугує ширмою для спекуляцій незаконних дій деяких псевдогромадських активістів Полтави. Зокрема, 21 березня 2016 року псевдомайданівці, а насправді колишні активісти антимайдану Олександр Масюк та Василь Ковальчук вчинили протиправні дії проти члена Ради Майдану Полтавщини Валерія Грядка. Горі активісти влаштували штовханину на комунальному підприємстві «Полтавафарм» та не допустили депутата облради Рядка у приміщення чи перешкоджували його законній діяльності, депутатській діяльності. До речі, так був не тільки член Ради Майдану Рядко, а також були інші депутати і від Опозиційного блоку, і інші депутати. Далі. Крім того, так звана група Масюка, це Масюк, Ковальчук, Сікалов, Стегін, який виступав, Лещенко, Підгорний, фактично вчинили спробу силового захоплення КПІ «Полтавафарм». Своїми діями вони не виступ підтримають громади та громадянського руху. Більшість всіх цих громадянів з'явилися на політичній арені уже після революції гідності. І зараз спрацьовується мовлення колишніх регіонарів. Нагадую, що раніше, в 2015 році, на вимогу Ради Майдану, член групи Масюка Роман Стегній був позбавлений статусу радника голови Полтавської ОДА. На підставі звертаємося до Полтавської обласної ради, Полтавської адміністрації та правоохоронних органів з вимогою негайно зупинити протиправні антидержавні дії зазначених осіб. Хотілося б ще звернутися до депутатів і до вас, Петро Васильович, що це ваша рука наладити ефективну роботу «Полтавафарм» і не давати під це в руки псевдоактивістам, псевдомайданцям. Дякую, Василь. Слово надається пану Чернову. Я вас дуже прошу особисто з'ясуйте стосунки діалоги з Іваном Чернову. Марк Чернову, прошу. Цьому залі. Ті люди, які стояли на Майдані і їх посадили в оцю нечисть, якраз нас і ображають. Дякую. Прошу, Марк. Ваші президенти якраз, я так зрозумів, ви підтримуєте, що сказав Сергій Володимирович, так? До президії.
Дякую. Добрий день, шановна громада. Ставлюсь. Я голова обласного совету національного розвитку руху пропустити. Знаєте, чесно кажучи, дивлюся на це все, що зараз відбувається. І, ну, смішно, не смішно, плакати хочеться, не плакати хочеться. Ну, Полтава, як завжди, підтверджує, що в Полтаві що попало. Вибачте на слові. Чому що попало? Тому що місто у нас невелике. Місто маленьке, всі знають, хто чим дихає, хто за кого, хто з ким, хто від кого гроші отримує, хто там заангажований чим, хто з ким товаришує і так далі. І... Що? Хто ж там каже? Не викрикуйте з місця, будь ласка, будьте чемні вислухати мене. Це мій регламент, я його заслужив. Тому посидіть, помовчіть, послухайте. Ось, я хочу сказати одне, що, можливо, я би був в нейтралітеті, ну, якби, не відстояв нічию сторону, але ви самі мене спонукаєте відстоювати по сторону, яку я зараз озвучу. Було написано, що якісь решетилівські тітушки приїхали, що ніби я не керував якимись тітушками. Я вам хочу сказати одне, це бред чистої води. І озвучив це все, он Смірнов там десь, там псевдодесантник сидить, там ще хтось там, якесь у Новонцо, що в тій організації Новонцо один таксист, другий ще непонятно хто. Слухайте ви сюди, шановні, оцей спрот, який ви зібрали, і ви думаєте, що ніхто не розуміє, що тут просто є проплачені там за якісь там 100 гривень хтось приходить, ви думаєте, що це ніхто нічого не питає, чи що? Ну, я вам хочу сказати одне, що коли вже крикне хтось, як ви знаєте, отой маленький, що крикнув, а король то голий, коли вже вам крикнув, коли ви зрозумієте, що ви творите взагалі, шановні? Люди, мені жалко тих людей, які приходять, вони дійсно, вони не знають, чому їм позвали, їм там запропонували якісь там кошти, там 100 гривень, якісь 200, там, вони приходять і не розуміють, а вони між собою чубляться. Послухайте ви, люди, у вас тут взагалі совість є чи ні? Про що? Ви не знаєте про що? Скажіть конкретно, люди не говорять, що йде мова. Про що конкретно? Про те, що треба мати совість. І деяким людям, таким як Василь Ковальчук, припустимо. Ось, пане Василю, вам, мабуть, мікрофони не треба. Ви можете викрикувати в місці або стати і галопанити на весь зал. Я ще думав, можу про це все розказувати, ну чесно кажучи, у мене вже просто, ну як кажуть, душа болить за це. Тому я вам ще раз, я вам коротенько скажу. Нещодавно, от ви кажете, там, пан Білейки, там, от такий, не такий, там, ще щось ви кажете. Я висловив недавно в Фейсбуці пост, що нашу диверсійно розвідувальній групі треба там, не буду казати що, треба на це все потрібні там кошти, ще щось. Мої друзі по Фейсбуку ставили мені лайки. Клас, все добре. А пан Віленький просто взяв і зробив. І от, можливо, за рахунок цього, зараз він зберіг життя одній, двом, трьом людям. То ви першим кричати щось там, когось звинувачувати, то ви маєте совість і будьте людьми. І я скажу вам те, що ви можете просто домовитись, нормально, як люди, як цивілізовані. А не так, як ви, пане Василю, прийшли і викидували депутатів. Ви що робили? Якщо ви думаєте, що на вас не знайдеться якась сила, яка вас виштовхне, то ви глибоко помиляєте. І ви, саме ви мене вивели отак зараз вести дискусію, як я вийду. І закінчу словами націоналістів. Хунта буде. Дякую. По суті, мислим, я зрозумів, всі ознайомилися. Тут два пункти, які зіткова стосуються цього рішення. Це перший пункт. Майло Дмитра Івановича, виконуючого обов'язки директора Полтавського простого комунального підприємства Полтава 2, звільнити з 23.03. Бойовий заяв. 16 року з її заповнених заяв. І призначити виконуючого обов'язки директора Полтавського простого комунального підприємства Полтава 2.
рядком, але я живу 24-го. Олександр Юрійович, це порушення закону. 2016 року. Олександр Юрійович, це порушення закону. 2 місяці. Терміном 2 місяці. Я пропоную на допуску. Прошу на Шановні колеги, шановні представники колективу «Полтава Фарм», шановні присутні, це рішення виникло вчора і остаточно було прийнято мною після засідання голів фракції ввечері, тому що близько 19-ї години, після 19-ї. Чому? Питання було політичне. Воно перейшло, як вже говорили, дуже багато в таку економічно-політичну більшу площину. І вчора, коли ми проводили робочу групу і зустрічалися в кабінеті голови обласної ради з першим заступником, заступником, і ще були колеги депутати, що в них 8-9, було таке прийнято принципове рішення, що дане підприємство повинно вчора депутат обласної ради, як представник основної власної. А де це в законі пропишено? І я взяв паузу, тому що я працюю на фірмі, для мене я найнята людина, найнятий топ-менеджер на одній із крупних фармацевтичних компаній, це правда, але я директор аптечного складу в місті Полтаві, топ-фармпонеса, яке забезпечує лікарськими засобами 6 областей центральної сфіри України. Це Полтавщина, Сумщина, Кіровоградщина, Харківщина, Донецька область і Луганська область. Території, які мешкають в Україні, знаходяться, на жаль, лише на сьогоднішній день. Я маю дуже великий досвід роботи. Я 19 років працюю в фармбізнесі. Я 16 років керую великим структурним підрозділом. Повторюся ще раз. Для мене це рішення не принципове. Я тільки що озвучив на нараді голів фракції, да, я готовий і моя фракція проголосувати за будь-кого з депутатів. Я повністю підтримую ту думку, що повинен очолити на етапі до конкурсу, скажімо так, депутату обласної ради, щоб все-таки зрозуміти, що там робиться. Щоб поспілкуватися з колективом, приїхати в кожну аптеку, поспілкуватися там з кожною людиною без посередників, а напряму. Я чую і знаю всіх людей, я знаю більшу половину цих людей, які сьогодні присутні, які працюють в цьому колективі. Я з ними дуже давно працюю. Мало того, коли починали бізнес, ми орієнтували на аптечному складі в розташованцях склад. Тоді він відповідав на ці вимоги, після того, як ліцензійні вимоги змінилися, ми вимушені були купити, ну, але на щастя, купили своє приміщення, в якому зараз 2008 року ходимо діяльність. Для мене це дуже важке рішення. Я ще раз повторюся, я втрачаю роботу, яка є єдиним джерелом існування мене і моєї сім'ї. І я дуже ризикую. Я готовий, якщо зараз хтось із фракцій, із депутатів запропонує свою кандидатуру, я готовий ще раз повторюся, підтримати будь-кого. Якщо ви підтримаєте мене, я дуже буду розраховувати на підтримку кожного з вас, мої колеги-депутати, на підтримку колективу. Я бачу, що там можна багато що зробити. Якщо ви підтримаєте цей проєкт рішення, за місяць буде поданий стратегічний план роботи. Навіщо міняти на 2 місяці нового керівника? Не вжився в колективі, чи знаєте там кримінальні справи, не кримінальні справи. Я розумію, що на Полтавфармі дуже багато недостатків є, але є кримінальні органи, які повинні розбиратися з цим. І я вважаю, що давайте залишимо їм виконуючого обов'язки, який у них є все правильно. На 2 місяці зробити цю конкурсну комісію швидше, тому що якщо там буде поставлений виконуючий обов'язки, я думаю, що конкурсна комісія дуже довго не буде робити. І під себе я вам того не скажу. Але я вважаю, що давайте, хай вони працюють по статуту. Ці 2 місяці, які ми там, чи 3 місяці, які нас залишаються, а ми доробимо ту конкурсну комісію і проведемо на цій комісії прозоро вибори директора. Я хочу сказати,
звертаюсь до Олександра Юрійовича. Він обіцяв, що на нашій нараді, що як почнеться наше засідання, він вибачиться, тому що жодних прохань про перерву ні я, ні наша фракція не надавала. Сергійович, обіцяю, ще раз хочу сказати, що ініціатива була не партії УКРОП, ініціатива була моя власна, тому я вибачаюсь перед Сергієм Андрійовичем, як керівником фракції, і перед всіма членами фракції. Це перше. Це перше. Друге. Найперше, і не треба було доводити до цієї ситуації, яка зараз. Я далекий від фармацевтики, я з аптеками маю справу, тільки коли захочу щось купити в аптеці. І не спеціаліст у цьому. Але те, що зроблено вже до цього часу, і вже моє спілкування з працівниками Полтавафарма, я спілкувався з виконуючим обов'язки, з головним бухгалтером і з завідувачем аптеками, говорить про те, що працівники ваші вже просто всього бояться. Бояться банкрутства, бояться, що прийде людина, яка щось там зробить з рахунками, ще щось. Більшість із цих страхів, я думаю, що вони надумані. Але, мабуть, вони мають підстави. Тому що, якщо сотні людей так думають, значить підстави якісь для цього є. Тепер стосовно конкретної цієї ситуації, яка зараз. На нашу думку, найкраще було б розділити оце рішення, яке виноситься, на два. Перше, звільнити Майгороду і проголосувати за це. А потім друге рішення вже, чи залишати виконуючого обов'язки той, що зараз там буде підприємство, це інше питання. Чи призначати когось зі сторони того ж Прядка, наприклад, чи когось іншого депутата. Логіка в тому, щоб призначити людину виконуючого обов'язки керівника цього підприємства на два місяці, саме з числа депутатів обласної ради, на мою точку зору, має право на існування. Ситуація доведена вже з економічної площини, вона зайшла дійсно вже в політичну площину. Сюди вже включилися політичні партії, громадські. Нас забрали полтавчани, це правда. І те, що сьогодні попередні виступаючі про це говорять як про досягнення, це правда. А тому треба слухати народ. А народ, в тому числі, складається з трудових колективів, які тут от сидять в білих халатах. Тому, на мій погляд, непрофесійні дії керівництва обласної ради довели до такої ситуації, яка сьогодні є. Тому від імені нашої фракції пропоную знайти компроміс. Я це робив учора, сьогодні ще раз закликаю керівництво інших представників фракції. Понятно, що не зовсім професійне рішення щодо призначення Майгороди треба відмінити. Зосередитися на підготовці положення про конкурс, на черговій сесії, яка буде 8 квітня, наскільки мені відомо, прийняти це положення і провести прозорий конкурс і призначити таким чином керівника цього підприємства. А до того часу дати можливість підприємству працювати в тих умовах, які сьогодні є. Там є заступник, там є керівники підрозділів, вони справляться. Якщо їх підозрювати кожен день в корупційних справах, то це є від великого ума. Тому пропоную знайти компроміс в депутатському залі, в тому числі і з цим колективом, і в цілому з громадою. І не позорити, так сказати, сьогодні нашу раду. Я заступник директора Полтавафарму, скажу так, часто виконував обов'язки його, поэтому знаю зробу цього підприємства. Це не говорить о том, що значить я претендую на посаду директора, вона по уставу там передбачена. Ну, хотів би немножко надати роз'яснення, але, я так розумію, часу нема. І тому на самому главному я остановлюсь, наверное, в конце, і завжди він запоминається саме останнє. Перше, це просто, понимаете, я в шокі, і ніколи такої ситуації не було, за останні, наверное, 3-4 недели. Сколько брехні вибилося, немножко хочу роз'яснити в інтернет-виданнях, може ще того, що там розказував. Значить, і по поводу плохої роботи і проблем на підприємстві, і було, і не було тих проблем. Основна проблема в тому, що, скажімо, навіть на всі випадки, оці, ніхто ніколи нас, в тому числі, я власник обласної ради, ніколи не ставив питання про напрямок роботи цього підприємства.
То есть или оно социально спромоване, или вам не нужны прибутки. Нужны прибутки, другие очень есть люди, которые кричат, как это на коммунальном предприятии, еще не должны быть прибутки. Должны быть то же самое определиться, наверное, на будущее. Кто там будет директором, я так будем сегодня, наверное, выясним. Но во всяком случае, или это социально спрямованное предприятие, или все мы работаем на прибутке. Прибутка это предприятие, я вам просто еще дальше скажу, что значит будет зависеть от того, ну, будем перекачивать усилия бюджета через Полтава фарм, мы поднимаем, как мы думаем. Ну, я не говорю, это не угрозы. Это есть просто реальные вещи, которые, например, те самые инсулины продаются 10% оптовых, 10% розницы, например, там, в Чернігові, в Харкові, в других областях. Мы робимо 6%, 3+3 на импорт и 10% вітчизняне. Вот вам разница приблизительно 10-15% разницы. Звільнити майбор до питання, Іванович, виконуючого обов'язки директора Полтава фарм. Звідно подали заяви, призначити виконуючого обов'язки директора Полтава фарм Кирського Валерія Романовича. Пропозиція Бірчевна була друга пропозиція поставити тоді на голосування. Розділіть! Так, ми ставимо це за основу і потім вносимо за пропозицію Валерія Романовича до проведення конкурсу. Прошу голосувати за основу. Шановні депутати, не порушуйте закон, будь ласка. Була друга пропозиція. Прошу. Дякую, рішення прийнято. І пропозиція, будь ласка, Валерія Романовича, зустріти, будь ласка. Прямо. Що, питання? До проведення конкурсу. Ставте на голосування. Прошу голосувати. Проти. Рішення прийнято. Голосуємо цілому. Рішення голосування. Прошу голосувати. Злочинних наказів. Наказ злочинний, бо є, існує закон України, Конституція. Хай приїжджає. От, більше того, до перевірки київської, до київської перевірки не пускать жодну скотину туди. Ну як не скотини, так що робити? Так же саме, як було, так і буде. Ну а що робити? Ви працюєте, щоб до вас не було нарікань, щоб громадяни Полтавщини не мали нарікань на вас. А так і не пускаємо цього негідника, який під себе прописав статут. Спокійні. Знаю, що партії простих людей дісталось Полтава фарм. Про це говорять усі. Ну так я зустрічався з Капліним стосовно афганців. Ми прийшли.